2021 року управлінням проведено 236 заходів державного контролю з питань дотримання законодавства про працю на 207 суб'єктах господарювання всіх форм власності області. Із загальної кількості проведених заходів державного контролю з початку 2021 року державними інспекторами праці управління здійснено 28 позапланових перевірок на 24 підприємствах-боржниках із виплати заробітної плати. З метою усунення виявлених порушень за результатами проведених заходів контролю видано 23 приписи керівникам-порушникам, складено та передано до суду 14 протоколів про адміністративне правопорушення відносно до частини 1 і 2 статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Винесено 6 постанов відповідно до статті 188 за невиконання законних вимог державного інспектора праці та накладено штрафних санкцій на загальну суму 7,8 тисяч гривень. І винесено 9 постанов відповідно до абзацу 4 частини 2 статті 265 Кодексу законів про працю про накладення штрафних санкцій на загальну суму 156 тисяч гривень. З початку року за результатами розгляду протоколів про адміністративне порушення судами винесено 14 рішень, в тому числі про накладення штрафних санкцій на суму 5,3 тисячі гривень. На виконання приписів наших інспекторів заборгованості з виплати заробітної плати погашено щодо 360 працівників на загальну суму 6 мільйонів 161 тисяча гривень. Заборгованість з виплати заробітної плати, яка була станом на 1.01, погашена на підприємствах ТОВ Полтава спецмонтаж Диканського комбінату комунальних підприємств Кобиляцького навчально-реабілітаційного центру. Незважаючи на проведену роботу, проблеми щодо вирішення питання погашення заборгованості з виплати заробітної плати залишаються на підприємствах ТП «Полтавський комбінат хлібопродуктів», ПРАТ «Автокрас», ТОВ «Торговий дім «Гадяцір Україна», ТОВ «Техмолпром», виробнича комерційна компанія «Гадяцір», ТОВ «Полтава Молпром». Враховуючи той факт, що дані підприємства є боржниками довгий час, заходи державного контролю щодо своєчасної виплати заробітної плати управлінням проводяться постійно. Так, для прикладу.